Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас знову розпакування, і це не мозаїка. Добре, давайте побачимо, що ж там саме. Так, я тут трошки зафарбувала адресу, але все одно. Будемо обережні. Так, що ж це у нас є? Питання з питань, друзі, що це в нас є? Коли замовляєте що-небудь на китайських сайтах, ви потім не зможете по цих підказках зрозуміти, що саме ви замовили. Друзі, я скористалася підказкою. Отже, це є поглинач запаху для холодильника. Ай, шкода, як незручно, доставили трошки пошкодженим. Сподіваюся, що це не впливатиме на якість. І ось трохи пошкодження. Я так уявляю собі, що його намагалися відкрити. А раз намагалися, значить і відкрили. І ми також зараз відкриємо, подивимося. Так. Ось такий мішечок маємо всередині із чимось. Мішечок є запаяний. Да, і там щось. Гранулки, як бусинки, або ж як фасоль малесенька. Ось, давайте закриємо назад. Дуже неприємно, що він ушкоджений. Зараз я спробую його повернути. Зламаний. От, але ж я сподіваюся, що свої функції виконуватиме. І його бажано прополоснути. Якщо бачите, щось воно брудне. Можливо, там вугілля поглинає, а можливо, воно просто брудне. В будь-якому випадку я спочатку помию це все, перш ніж класти до холодильника. І вам раджу. Щодо цього пристрою, друзі, зараз, коли так часто вимикають світло, почали запахи зберігатися у холодильнику. Раніше я такого не помічала. Ось тут ушкоджено. Дуже погано доставили. Я грішу на доставку, бо ну, це реально просто знущання. Зараз, коли стали так часто вимикати світло, то псуються продукти. Навіть коли вони ще не встигли зіпсуватися, запахи є, наприклад, якщо сир покласти із овочами от, поряд, то взаємно наберуться запахи одне одного. Все це закутувати пакетиками-плівочками – це не варіант, бо продукти мають дихати. От, а щоб поглинати запахи, ось такий пристрій, я сподіваюся, допоможе. Усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім па-па!